Знаєте, у нас немає більш постійного, чим тимчасово. Тимчасово поставили палаточку. Тимчасово це там ще 3 роки. Так я скажу. Коламбія. Але вона не рентабельна. Ну що, працюємо з тобою? Так що давай камеру комусь, будемо трохи тебе спину возрати. Так, все. Так, значить, як чарки. Тут по гороскопу. Козирик, це яка стихія в тебе? Земля, так? А ну дивися, який рід тобі до вподоби? Давай перевіримо рід спочатку. Цей? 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 Чи цей? Оцей останній. Давайте четверку. Саме останній. Значить так, дивися. Що робить? Пригадай місце, де тобі було гарно. Все, що навколо тебе радувало, тебе нічого не торгувало. Так, в льот виходить не треба, просто відчуття уловити. Я собі сказати, мені не вібрації по тілу не було. Коли я пішов, зараз якось є. Так, зараз вирівняємо. Де вібрації по тілу не проходять. То, що було раніше, не треба, а те, що є зараз. Зараз доберемося. Все, готовий? Поїхали. Гей-я! Ще не все. Ще дивися, ще постой коло костра, так? Можеш сюди встати, так? Наче мислено над костром. Над костром стоїш, так? Наче вилетів тіло, завис над костром. Іначе все ж погане спалює. Так, щоб вогонь діставав, наче на спину. Так, от молочко, ось, ну я знаю, можна вже спляшки. Як вирішиш сам, що досить,
тут я по мості тобі вибачу. Просто ходимо, типу, дякую Богу. Оголошено до Фейсбуку. Подякую. Просто, просто скажи вогню дякую, і все. Так. Раді були бачити? Так. Все добре. Все. Якщо нема паперу, гарно. А, я знаю. Ну як, якщо вже воно? Я знаю. В мене немає, як би, цього власного розуміння, тому що я поки що розумію. Я можу прочитати, воно... Так, давай без режисюри, все. Російський. Отак, давай, камеру. З одного боку, він ніби...